за той час, коли політики фактично опустили прокуратуру нижче нижчого рівня, і це дуже погано. Зараз, щоб відновити довіру до прокуратури, потрібні надмірні зусилля і потрібен сильний спікер, і зробити це може, в принципі, краще політик, аніж прокурор, який законсервований і не може висловлювати свою точку зору так, як це робить політик. Думаю, що обов'язково перед ним стоїть дуже багато завдань. Він рівно віддалений від тих скандалів корупційних, які були, не маючи ніяких зобов'язань. Він зуміє, на мій погляд, він зуміє це зробити, тому що прокурори до нього – це були люди-виконавці, які фактично і на тому й погоріли. А Луценко є політиком, який зуміє розмовляти з президентом на рівних. І, очевидно, зуміє довести до нього ту правду, якою оперує суспільство. Тому що, як правило, прокурори заглядали в очі президенту і намагалися вгадати, що президент хоче, і як він думає, і як думає його оточення. От є така надія, що Луценко зуміє це зробити.